У вересні місяці на розгляд уряду я внесу пропозицію взагалі про реформування обласних державних адміністрацій, про реформування структур обласних державних адміністрацій. Тому що буде реформування структури Кабінету міністрів України і відповідно структура ОДА повинна відповідати структурі уряду країни. Для того, щоб ця робота була більш професійна і зважена, я пропоную зробити наступне. Міністр Кабінету міністрів і міністр регіонального розвитку разом з керівниками обласних державних адміністрацій, на кшталт таких, ким є Юрій Олегович, які пропонують дуже правильний і прагматичний підхід. На 50% скоротили чисельність чиновників, при цьому точно ще на відсотків 50 підвищать ефективність, а фонд оплати праці ми залишаємо той, який був. Вони таким чином розділять ці гроші і зроблять можливість залучити більш кваліфікованих фахівців до роботи в державній службі. Значить, я прошу створити робочу групу щодо реформування структури обласних державних адміністрацій. Цільові міністерства також, тому що там у Айвараса також є його підрозділи економіки в обласних ОДА, у Олексія є підрозділи. Тобто нам зараз треба повністю по новій сформувати структуру обласних державних адміністрацій. Зараз структура обласної державної адміністрації – це копія обкому партії України образця 25 років тому. Тобто тільки таблічка помінялася. Вмісто обком партії – облдержадміністрація. Я даю цій робочій групі 2 тижні на те, щоб підготувати перший примірний типову структуру, нову типову структуру обласної державної адміністрації. А щодо уряду, то я проведу відповідні консультації з членами Кабінету міністрів і з парламентською коаліцією, і з президентом країни з приводу того, яку ми бачимо нову якісну структуру Кабінету міністрів, як по якості, так і по чисельності.